У межах ремонту дороги в Кам'яниці почали зводити спеціальну укріплювальну конструкцію. Завдяки амбітному проєкту президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» у Закарпатті комплексно відновлюють маршрут Н-13 – Львів-Самбір-Ужгород. Так, будівництво низової підпірної стінки, яка захищатиме залізничну колію, вже на фінішній прямій. Щоб уникнути руйнування оновленої дороги та обвалення схилу, днями з іншого боку автошляху почали зводити верхову підпірну стінку, повідомили в ОДА.